Її отримують не тільки бійці, які пройшли поле битви, але багато волонтерів. І ті всі люди, які навіть найменшою лептою, але великою мірою допомагають досягти якомога швидше цієї перемоги. Це підтримка. Це в першу чергу. Важливо, бо коли там воюєш, вже знати, що в тебе хтось вдома чекає, що за тебе хтось переживає. Вже потрошки відліковуюсь після поранення, доліковую старі рани. Що можна так сказати? Реабілітацію пройшов, курс лікування по максимуму я пройшов. Зараз займаюся, на даний час займаюся навчанням і допомагаю всім, чим можу, хлопцям, які зараз воюють на передовій.